17 на годиннику в ефірі Суспільного мовника новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. 32 приватних підприємця малого бізнесу Хмельницького зібрались на акцію протесту на Майдані Незалежності в обласному центрі. Про це повідомила кореспондентка Суспільного Анастасія Збродова. За її словами, основна мета акції – звернутися до президента України Володимира Зеленського з вимогою накласти вето на законопроект щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Наразі сюжет готується до ефіру, деталі у наступних випусках новин. У Хмельницькому працівники поліції затримали чоловіка, якого підозрюють у зриві гранати біля житлового будинку, що на вулиці Юхима Сіцінського у мікрорайоні Дубове. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, інцидент стався вчора близько 21-ї години. Про сам інцидент на лінії 102 повідомив 42-річний мешканець однієї з квартир. Також чоловік дав детальне описання ймовірного зловмисника, і завдяки цьому патрульним поліцейським вдалося його затримати безпосередньо неподалік місця вчинення злочину. На місце події також виїхала слідча оперативна група, працівники вибухотехнічного відділу вже входять в стеження території. Вони виявили воронку та уламки від гранати РГД-5. Самим затриманим виявився 32-річний житель Хмельницького. Раніше він вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення злочинів, передбачених статтею 152 та 186 Кримінального кодексу України. Це відповідно зґвалтування та за попередніми даними, чоловік підірвав гранату для помешкання родичів, тому що вважав, що саме вони винні у їхньому розлученні із дружиною. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної або холодної зброї чи іншого предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 7 років. Наразі підозрюваний затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо оголошення йому підозри, додає Інна Глега. Власники 63 квартир 10-поверхового житлового будинку у Хмельницькому на вулиці Проскурівського підпілля 111 два роки чекають новосілля. Будинок у житловому комплексі Проскурів обіцяли здати в третьому кварталі 2017 року. Два роки потому ми навідались в новобудову та з'ясували, коли ж мешканці святкуватимуть новосілля. На паспорті 10-поверхового будинку площею 795 квадратних метрів на 63 квартири на Проскурівського підпілля 11 Хмельницькому написано «Початок будівництва – другий квартал 2016 року, закінчення – третій квартал 2017 року». Михайло Конопелько купив для сина однокімнатну квартиру площею 41 квадратний метр за 14,5 тисяч доларів. За ці гроші, каже, мешканці мали отримати вікна, електрику, газ, каналізацію, лічильники газу і води та котел для індивідуального опалення. З обіцяного в квартирі є металопластикові вікна. Обіцяли нам в вересні 2017 року. Літом 2019 ми збиралися. Забудовник сказав, що на протязі двох місяців ніяких великих перешкод немає. Будинок ми доробимо з комунікаціями, нібито до всіх установ гроші проплачені, чекаємо роботи, газконтори, обленерго і так далі. Дуже багато людей хотіли заїхати вже зустрічати Новий рік тут в квартирах, але, як бачите, що не виходить. Сьогодні біля будинку працювали газівники. Начальник відділу капітального будівництва акціонерного товариства «Хмельницьгаз» Ігор Фаринський спілкуватися на камеру не захотів. З його слів, працівники мають зробити дві врізки газових мереж низького та середнього тиску, для чого потрібно на добу перекрити проїжджу частину. Таких дозволів, каже, газівники не мають, тому працюватимуть, ймовірно, вночі. Стосовно встановлення лічильників і котлів для опалення, Ігор Фаринський порадив звернутися до директора житлового кооперативу «Проскурів». Біля офісу кооперативу зібралися власники квартир того ж будинку, які хочуть дізнатися в директора Олександра Ковтанюка, коли будинок здадуть. В офісі порожньо, на телефоні дзвінки директор не відповідає. Власник квартири Микола каже, зустрічався з директором особисто не раз. Останній раз він був у нас на зборах, це був липень, здається, да? В липні місяці. Він нам обіцяв, що тільки зроблять прокол, під'єднають газ. І одразу почнеться рух. Нас дурять, і ніхто нічого не робить, і за літо тільки бруківку поставили, і все. Позиватися на директора кооперативу пожильці не хочуть. У нас не дуже в країні є довіра до судів. Для того, щоб звертатись до суду, треба наймати адвокатів. Так? Їм також треба платити гроші.
Завтра вранці власники квартир у новобудові зібралися йти до депутата свого виборчого округу, аби пришвидшити завершення будівництва. А ми стежитимемо за розвитком подій та відкриті для спілкування із забудовником, аби він мав змогу прокоментувати ситуацію зі свого боку. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Після першого виходу в ефір цього сюжету нашій кореспонденції відзвонився директор кооперативу Олександр Ковтанюк, який порадив з усіма питаннями звертатись до забудовника. 20 мільйонів гривень до кінця 2019 року мають витратити на ремонт прибудинкових територій міста Хмельницького. Про це розповів начальник житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, до кінця року усі кошти будуть освоєні на 100%. Загально в детальному списку на 2019 рік 25 об'єктів, 18 прибудинкових вже зроблено. Цього року плануємо завершити в основному роботи на Львівському шосе 14 і оголосили тендер на Курчатова 92-92-1. Ще 5 об'єктів знаходяться на стадії проєктування і вони будуть перехідними об'єктами на 2020 рік. За словами Василя Новачка, найбільш дороговартісні та наймасштабніші роботи зараз проводяться на прибудинковій території за адресою Львівське шосе 14. Вона дуже велика по площі і в дуже поганому стані, адже там практично ніде стара основа використовуватись не може, вона повністю зруйнована. Вартість її майже 5 мільйонів гривень. З велоподорожі Європою за 60 днів повернулися хмельницькі мандрівники Сергій Толстіхін та Юлія Мазур. Це другий етап мандрівки «80 днів за сонцем», в рамках якої вони вивчали зелений туризм та велоінфраструктуру, ділиться Сергій Толстіхін. Та додає, що протягом усього шляху використовували для підзарядки своїх гаджетів сонячну панель, встановлену на спеціальній пересувній платформі. Подробиці дізнавалась Леся Боровець. 20 країн та понад 6 тисяч кілометрів на велосипедах за 2 місяці об'їхали хмельничани Сергій Толстіхін та Юлія Мазур. У своїй подорожі вони визначали країни, де максимально зручно подорожувати велотранспортом. Номер один – це є Нідерланди, де ми протягом 5 днів на жоден метр не велодоріжки не виїхали. Тобто ми і в місті велодоріжки, між любими містами, селами, де ми там не скручували найбільші такі дєбрі. Це навіть не полоса на дорозі, це окрема бетонна, супер дуже якісна велодоріжка, яка тягнеться протягом там десятків кілометрів між населеними пунктами. У подорож мандрівники взяли з собою велопричіп із сонячною панелю. Ми своїм прикладом хотіли показати, що питання екології, зеленої енергетики є дуже важливі і для людства, і для нас, зокрема. Для того ми везли з собою велопричіп. Це було дуже нелегко його вести, він важкий був, він ламався. Але ми, наприклад, спокійно могли там і тиждень, і два їхати і заряджатися наші гаджети виключно від сонця. І мало того, дуже багато іноземців зупинялися, дивилися, питалися. І для них було вони велосипедистів і велотуристів багато бачать, але з такими причіпами вони, мабуть, вперше таке бачили. В Європі велосипедисти – це повноцінні учасники транспортного життя з власною трасою, яка не пересікається з дорогами та пішохідними доріжками, додає Сергій Толстіхін. Для себе ми з'ясували причину, чого в Європі пішоходи не ходять по велодоріжках. Там не треба кричати, тебе просто за секунду зіб'ють. Просто настільки величезний трафік велосипедистів, вони всі так щільно і активно пересуваються. Зранку, наприклад, в Стокгольмі я викладав відео, де там просто сотні велосипедистів на 1 хвилина відео, вони там проїхали. Тобто, якщо ти ногою просто станеш, тебе ніхто не буде на тебе кричати, вріжуться і знесуть, і ще буде штраф платити. Скандинавські країни відтепер і назавжди будуть асоціюватися в нього з гарною природою та відновлюваною енергетикою, каже Сергій Толстіхін. Скандинавські країни, хоча вони відносно не дешеві, якби досить дорогі, але вони дуже дбають про відновлювану енергетику. Ніде ще не бачив поспіль 8 автомобілів Тесла на червоному світлі в Осло, наприклад. Просто тьма їх там. І нам дуже сподобалося, як Скандинавія відноситься до природи, до відновлюваної енергетики, до екології. Перше, що в мене тепер буде асоціюватися назавжди Скандинавія – це природа. Вони дуже сильно дбають про свою природу. Наприклад, взагалі там всюди, наприклад, можна воду пити будь-де, будь-чого. Я таких не бачив ще лісів. Ліси та як ліси, але в них ні, в них не такі насичені. Той мох, він так то каміння аж з'їдає, такі вони дуже-дуже густі, ті ліси. Скільки ми тих звірів бачили різноманітних? Ми ночували в лісах, в наметах. У планах мандрівників активна праця над розвитком внутрішнього туризму на Поділлі.
Вже розробляємо мережу зелених маршрутів, ми будемо розробляти промо-такі ролики, і ми мріємо, щоб ми бачили тих всіх туристів, хоча б 1% їх, щоб вони зручними велодоріжками мандрували по нашій території. Для тих, хто перше планує веломандрівку, Сергій радить обирати країни Європи, оскільки вона якнайбільше пристосована до велоподорожі. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!